На лінії вогню ворог без зупину гатить РСЗВ та ствольної артилерії по прилеглих громадах. Для ліквідації наслідків обстрілів та гасіння пожеж в прифронтових містах і селах Запорізької області волонтери Rotary Club International придбали пожежну машину у Литві, а от офіційно ключі від спецтехніки передали прикордонникам вже волонтери організації у Запоріжжі. Охоронці кордону зазначили, що таке підсилення надзвичайно важливе, адже у такі гарячі точки техніка рятувальників не завжди має можливість дістатись. До того ж, відлік часу для порятунку людей на лінії зіткнення завжди йде на хвилини. На знак подяки військові відзначили благодійників грамотами. Самі ж волонтери зазначають, що ця техніка дуже потужна, адже обладнана цистерною для води та драбиною. Rotary Club Запоріжжя Хортиця, я вже казала, з перших днів займається допомогою. Ми передали вже декілька машин швидкої допомоги, декілька пожежних машин, багато автівок для військових. Ми допомагаємо шелтерам, ми допомагаємо всім тим, хто потребує допомоги. І далі, до кінця війни, прагнемо це робити.